Назар Вітковський планує складати практичний іспит із водіння у Хмельницькому. Хлопець проживає в Старокостянтинові та щодня приїздить на водіння. Говорить, вже спробував нововведення сервісного центру, запис в електронній черзі. Та так оцінює цю послугу. Хотів би відмітити, що велика перегрузка на сервери. Я чекав аж 2 дні, щоб записатися, виходить. І ще й місць там немає, тому що вже всі з районних центрів почали їздити в Хмельницький. Додає, відеофіксація іспиту є позитивним кроком, адже це зменшить корупційні ризики. Його інструктор Сергій Амбрось говорить, перед вивченням маршрутів, які пропонує сервісний центр, він з учнями ретельно відпрацьовує різноманітні умови на дорозі. Це, на його думку, допомагає успішно скласти практику в будь-якому маршруті. Я акцентую увагу на тому, щоб людина більше практикувала різноманіття різних проїзд, перехрестя різних, і чим більше їх таких маневрів ми виконуємо, тим буде якісніше процес відбуватися, щоб людина бачила щось нове, вміла реагувати на різні ситуації. В регіональному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькому в екзаменаційних кабінетах для складання теорії встановили 4 камери відеоспостереження зі звуком. Камерами також оснащені автомобілі для практичних іспитів. Проте, якщо кандидат у водії виявить бажання складати іспит в автомобілі своєї автошколи, їх встановлять там, говорить адміністратор територіального центру Олександр Нездоровін. Для того, щоб можна було фіксувати вуличну мережу і внутрішнє середовище під час кермування важелями та гальмування, керування. За його словами, відеофіксація надасть можливість оскаржувати результати іспиту, якщо в них були виявлені порушення. Для Хмельницького також збільшили кількість маршрутів для складання практичного іспиту – з 5 до 11. Нововведення для Хмельниччини реалізовують у рамках пілотного проєкту «Прозорий іспит», розповідає начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Микола Рудик. Ми починаємо цей пілотний проєкт ще в 3 регіонах. Це Хмельницька область, Чернігівська область, це Черкаська область і це так само Полтавська область. До цього проєкту долучаються 4 регіони, а до цього цей пілотний проєкт було започатковано ще в 8 регіонах. За його словами, складання іспитів за цим проєктом відбуватиметься також в Кам'янці-Подільському. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.